Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем у КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в два місяці можемо направити техніку і те все забрати. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках.